У Золочеві урочисто пом'янули доброго пастиря, єпископа Яна Ченського. Цього року виповнюється 55 років таємного рукоположення в єпископи багаторічного настоятеля Золочівської парафії Успіння Пресвятої Діви Марії отця Яна Ченського. Свячення він отримав підпільно у 1967 році з рук примаса Польщі кардинала Стефана Вишинського. Це був важкий час комуністичних переслідувань священників і вірян. Цього року також припадає 30-та річниця смерті Яна Ченського. Про його долю і служіння розповідав префект Львівської духовної семінарії отець Андрій Безкоровайний. Хто хоче між вами бути більше, нехай стане вам слугою. І сьогодні ми прагнемо вшанувати людину, яка в нашій парафіальній спільноті справді стала великою завдяки тому, що все своє життя перетворила у таке жертовне служіння. У рідному Золочеві, де служив Ян Ченський, щороку в річницю його смерті 26 грудня відбувається з'їзд духовенства. Священники звершують святу літургію за підпільного священника, який більшість свого життя присвятив духовній опіці християн різних обрядів. І попри тиск комуністичної системи, Ян Ченський залишався незламним свідком віри на Львівщині.